Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буду проводити підживлення фундука. Добре вам агромастер. Це і доброго пролонгованої дії, яке діє 5-6 місяців. Я буду використовувати як основне добре при підживленні фундука. Зараз покажу весь процес. Декілька слів хочу сказати про програму живлення свого фундука. Минулого року я проводив ось таку програму. Початок березня використовував на деяких селітрів, на деякі німецькі добрива Фертіс, формула 11-10-16, вносив 20-25 грам на один саджанець. Пізніше проводив, чергував капель фертигацію і чередував з оприскуванням по листу з додаванням фунгіцидів і інсектицидів. Ось така програма живлення була. Цього року я буду програму змінювати, бо вдалося отримати з Польщі добрива агромастер. Термін дії 5-6 місяців, формула 16-8-16. Це добриво буду вносити як основне, 20-30 грам на дворічний саджанець і 15-20 грам на однорічну посадку фундука цьогорічного. Дане добриво буде діяти як основне живлення протягом усього періоду вегетації, а листове підживлення буду проводити 2-3 рази з додаванням фунгіцидів і інсектицидів. І при листковій підкормці буду використовувати добрива теж із Польщі, фірми Петерс, формулою 20-20-20, і також придбаю формулу, якщо не помиляюсь, Юст 10-54-10. Поки що буду проводити, вносити основне добриво, а по листових підкормках пізніше знімлю відео. Дана програма більш добре себе зарекомендувала, але цього року я вирішив перейти на більш якісніше добриво і пізніше порівняти результат. Так зараз виглядає фундук. Вже почав свою вегетацію. Попередньо я пройшовся мотокультиватором приствольний круг. Профрезував і зараз безпосередньо до внесення добрив. Виробник заявляє, що необхідно відступити 5-10 см від кореневої шийки, заглубити на 5 см, зробити отвір і внести 10 грам як з одної сторони добрив, так само з іншої. Для того, щоб легше і швидше було вносити добрива, придумав ось такий апарат. Внизу. Дуже просто, швидко і легко. Робимо ямку. Відміряємо. Відміряємо добрива. І всипаємо. Ось, добриво попало до місця призначення. Дуже легко, швидко. Ось таким чином буду проводити підживлення свого фундука. Результат, який буде, вже погляну в кінці сезону. Для порівняння, на матушнику фундука буду залишати в одному ряді 10 саджанців фундука, під яких не буду вносити жодного добрива. 10 саджанців з меншу дозу в 3 рази 5 грам на одне дерево. 10 саджанців залишу по 10 грам, а останні саджанці буду підживляти по такій нормі, як рекомендує виробник. Щоб пізніше в кінці сезону здати порівняльну характеристику, чи діє добриво, наскільки воно хороше, щоб знати, чи в майбутньому можна використовувати таку програму живлення, чи змінювати її. Ось так буду проводити підживлення свого фундука. Можна використовувати як і органічні добрива, так і мінеральні, то вже кожен вибирає для себе. Я пішов цією стежкою, а де вона мене приведе, побачимо вже в кінці.
Дякую за увагу, пишіть коментарі, до зустрічі.